Наталія Бондар зі своєю донькою Катериною усміхнені, в гарних сукнях готові вийти на сцену. Протягом 2 місяців вони вчили свої ролі, тренувались правильно рухатись під час дефіле, створювали з допомогою режисера свої образи. Ми готували, у нас проєкт «Особливі діти», театр особливих дітей, де ми пропонуємо першу нашу виставу, так сказати, називається «Дефілія з нашими дітьми». Ми, як організація «З усмішки дитини», дітей-інвалідів і батьків, зібралися і створили такий театр для особливих діток. Катерина спробує глядачам розповісти, яка в неї матуся, але на камеру трохи соромиться. Учасників, батьків та дітей у документальній виставі задіяно 13 пар. В костюмах маленьких принцес та принців, а мами вбрані як королеви, вони очікують початку вистави. Працювалось дуже легко, вони неймовірні, вони чудові, немає в них ніяких особливостей, вони такі, як і інші. Ми дали можливість дітям відчути те, що вони можуть бути акторами, мами можуть бути актрисами. Ви знаєте, проєкту всього 2 місяці, але ми бачимо, який відбувся прогрес. За 2 місяці вони стали дійсно іншими. Організатори і режисери захід виставою не вважають. У процесі репетицій змінили формат і навіть назвали не вистава. Говорять, що це шанс дитині з інвалідністю довести оточуючим, що вона може бути успішною. А зміст її дуже, дуже простий. Кожному з нас в житті хочеться бути успішним. Кожному хочеться мати увагу суспільства, його схвалення. І кожен іде по цьому шляху так, як він вміє, як йому спадає на думку. І в кожного з нас на цьому шляху є перешкоди. Але не секрет, і напевно ви зі мною погодитесь, що чи не найбільше перешкод на цьому шляху зустрічають діти з інвалідністю та їх сім'ї. Що відчувають батьки, виховуючи особливу дитину, мами намагались передати через вірші. Подаріть йому любов. Він не буде в долгу перед вами. Він грає, упрямо шаліт, але ви б тебе щедро віддали. Танок у виконанні юної актриси, дефіле, на яке мами вийшли разом з дітьми, не залишили байдужими глядачів. Дехто в залі не зміг стримати сліз. А 12 квітня велика прем'єра заходу «Не вистава» відбудеться в Одесі в рамках 5-го фестивалю творчості дітей з особливими потребами «Під крилом ангела». Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.